Праця дар освячення, визволення від гріхів, стала на стілення душі і тіла, та на всяку особливу користь Господу помолимо. Господи, помилуй. В Йордані хрестився ти, Господи. Обряд освячення води на березі річки Уж біля філармонії зібрав чимало ужгородців. Люди вірять, що вона очищує від гріхів та всього негативного і має цілющу силу. Це дуже добре. Коли воно в душі з Богом, це проходить як незамітно. Щоб бути здоровим моржиком. Метою його оздоровитися. Ну, напевно, оздоровлення духовне. Десь очиститись, забути, лишитися все погане і почати заново. Боротьба зі своїми комплексами і поставлені цілі щось нового досягати. Ну, і основне – це духовне. Це традиція у вас чи щось більше? Що це традиція. Започаткував чоловік, і ми вже третій рік купаємося. Хто не ризикнув зануритися у крижану воду Ужа, отримав благословіння і освячення водою від єпископа. А також містяни запаслися різними ємностями, аби принести святу воду у свої домівки. І водичку посвятити, і окунатися. В річці, як робив колись Йоанн Хреститель, який потім хрестив Ісуса Христа. І таким, би мовити, чином змити свої тілесні гріхи. І дітей з собою взяв, щоб вони бачили. Ну, цього року вони ще не готові були, але вже надіємося, на другий рік будуть також. Підтримати свого чоловіка. Богоявлення сьогодні, великий християнський праздник. Ми прийшли його підтримати. Він вже декілька років підряд освячуємо воду, да, і приходимо сюди. Водохреща або Богоявлення пов'язують з хрещенням Ісуса Христа в річці Йордан святим Іваном Хрестителем. Тим самим взяв на себе гріхи всього світу, показуючи це усім. І сьогодні ми називаємо День Богоявленням, адже сьогодні ж якраз під час хрещення Христа з'явилася вся Пресвята Троїця. Тобто Дух Святий сходив на Христа у вигляді голуба, а Бог Отець говорив, що це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. У всіх храмах у цей день з самого ранку звершується після божественна літургія – велике освячення води. Яке звершується лише двічі на рік. Тобто воно по-іншому називається ще Велика Агіасма, тобто Велика Святиня. І вона звершується лише на вечір'є Богоявлення, тобто вчора звершувалась Велика Агіасма, і відтак звершується сьогодні велике освячення води. І ця водичка зберігається у наших боголюбивих людей. На протязі цілого року вони освячують нею свої домівки, відтак споживають. І ми знаємо і віримо, що вона освячує наших людей і допомагає їм долати всякі тілесні і душевні негаразди і хвороби. Отож, вітаю всіх з Богоявленням. Нехай Господь усіх береже на многі літа.